А далі поговоримо з міністром культури та інформаційної політики. До нас доєднався Олександр Ткаченко. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Пропоную поговорити про унікальне Євробачення на честь України. От поділіться своїми враженнями і чи достатньо вам було України на цьому конкурсі? На мій погляд, це було, якщо не найкраще, то одне з найкращих Євробачень в історії цього конкурсу. І не тільки тому, що з технічної точки зору все було підготовлено надзвичайно на високому рівні, але й тому, що фактично в цьому підготовці цього Євробачення брала участь і Україна. Значна частина технічного персоналу, дизайнерів, шоуранери безпосередньо спільно з BBC готувалися і готували це шоу. І фактично в ньому відображені в тому числі і не тільки наші таланти на сцені, але й ті, які забезпечили таку якісну картинку і саме проведення шоу. Крім того, поза межами власне самого залу Євробачення весь Ліверпуль майорів синьо-жовтими прапорами, причому це було очевидно не примус якийсь, коли прапори висять, наприклад, в Макдональдзі чи в якійсь кафешці, чи просто на вулиці з квартири когось з місцевих мешканців. Так само було дуже багато культурних подій, акцій, які присвячені Україні. Багато речей, які розміщені були в Ліверпулі, соловейки чи виставки робилися українцями. Але найголовніше, що мене вразило, це сама власне реакція місцевих жителів. Надзвичайно позитивна, відкрита, щира до України. Вони багато знають про те, що у нас відбувається. Щиро нас підтримують і там найкраще. Так мовити, родзинка була почута мною від однієї з бабусь, яка пережила Другу світову війну в Ліверпулі. Коли ми розмовляли з нею в волонтерському центрі, на прощання вона сказала, скажу англійською, «My dear, join NATO and kick their ass». Тобто, ну, надзвичайно позитивні емоції. Україна була дійсно представлена на дуже гарному високому рівні. Так, але от Володимир Зеленський не звертався до глядачів та учасників конкурсу. Чому так вирішили? Ну, по-перше, було інтерв'ю президента для BBC, яке показало 56, здається, публічних мовників по всій Європі. Думаю, що це було якась конфуз, тому що не президентський офіс, а я звертався до ЄБІУ за тиждень, здається, до проведення конкурсу цією пропозицією. Вони чомусь відправили мені офіційного листа, що це неможливо з політичних причин. Але напередодні Євробачення з'явилися статті в пресі, і незважаючи на те, що нас підтримували колеги в Британії, вони вирішили, що це політичний момент. В інтерв'ю англійським медіа казав, що тут політики жодної немає. Вперше в історії конкурс проводиться не країною-переможцем, а іншою країною. І вітання від президента цієї країни під час війни було б абсолютно доречним. Але сталося, як сталося, але найцікавіше було наприкінці. Коли я зіткнувся з представниками ЄБІУ вже напередодні самого конкурсу, навіть не питаючи їх, вони сказали наступне. Sorry, human error. Що це означає, ніхто не знає, але очевидно, що висновки вони на майбутнє мають зробити з цієї історії. У нас це називається людський фактор, напевно. Пане міністре, от наші протиповітряні оборони сили збивають кинджали, наші військові нищать окупантів і звільняють землі. Наші співаки виступають на світових майданчиках, а в Ліверпулі пройшло українське Євробачення. Яке значення, який удар по Росії такі конкурси наносять? Ну, було багато розмов напередодні Євробачення стосовно того, що будуть кібератаки чи ще якісь намагання росіян втрутитися в перебіг власне Євробачення. Натомість буквально хвилина-хвилина, як тільки розпочалося Євробачення, почався черговий обстріл України. І українці, яких багато було в залі, було видно, як вони дивилися одним оком в телефони, що відбувається в країні, одним оком на власне сам конкурс. Тобто їхня відповідь була такою. Вони били по нас. І в такому контексті, про що новий проект «Мистецький культурний фронт»?
Коли я був в поїздці Донецькою областю, Харківською областю, стало зрозумілим, що присутності українських, власне, колективів, культурних подій в цьому регіоні недостатньо. І люди так само, особливо перебуваючи постійно під обстрілами, але тим не менше, вони хотіли б долучатися до культурних практик і до спілкування, власне, з нашими артистами. Тому наші колективи, от нещодавно був представник театру імені Івана Франка Київського, вони зустрічаються з людьми, розмовляють, показують свої вистави, декламують вірші, і аудиторія сприймає це дуже позитивно, тому що це таке, так мовити, можливість доторкнутися до нормального мирного життя, до мистецтва, яке надихає і дозволяє пережити негаразд. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нас, пане міністре. Тихого вам і всім нам робочого дня. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.